Вступна кампанія стартувала. В Ужгороді у природничо-гуманітарному коледжі УЖНУ вже є перші абітурієнти. Програміст – це востребувана робота, вона популярна, вона цікава, можна дізнатися багато чого нового. Освіта для того, щоб реалізувати себе в житті. Приймальна комісія розпочала роботу з 23 червня. Заяв на вступ з того часу вже назбиралось чимало. Телефонують, дізнаються адресу, скажімо так, документи, які з собою взяти, і потім приходять. Наприклад, вчора було в нас, якщо я не помиляюся, біля 10-15. Сьогодні було десь до 10-ї години було до 5. Скажімо так, ми очікуємо більший наплив з понеділка, тому що не всі школи ще видали свідоцтва. Цьогоріч бажаючих до вступу у коледж чекає чимало нововведень. Викладачі розповідають, що варто знати абітурієнтам. Розпочався перший етап формальної комісії – це створення електронних кабінетів. Наразі ви бачите, у нас створений консультаційний центр для допомоги створення даних кабінетів. Ще одна новація цього року, саме для 9 класів – це подання мотиваційних листів. Це для них, скажімо так, так само новація. Взагалі, що таке мотиваційний лист? Мотиваційний лист – це написана інформація в довільній формі вступника про себе. Цей мотиваційний лист, він так само повинен бути написаний в електронному кабінеті, тому, скажімо так, наші колеги, ми допомагаємо. Наші вступники будуть здавати невступні випробування, вони здають усну індивідуальну співбесіду. Що це таке? Це більш спрощена, скажімо так, процедура вступного випробування. І дану співбесіду будуть давати тільки ті вступники, які бажають навчатися за державним замовленням. Поки приймальна комісія займається записом бажаючих, у коледжі триває підготовка до нового навчального року, ремонти у кабінетах, а основне – облаштування бомбосховища. Вартер, вона відкриває бомбосховище і відкриває всі двері, запасні і основні. Ну, тут у нас, це ми трошки відкрили, там мішками закладуємо це віконце маленьке. Тільки, Михайло Юрійович, будь ласка, сюди поставиш кулер, запас води згідно тих норм, які є, ну і вогнегасник. І я думаю, ну поки все в порядку, більше нічого не треба. Зрозуміло? Дякую. З гуртожитком трохи інша справа. Кімнат вистачить не для всіх, адже нині тут проживає понад 200 переселенців. З другого дня війни до нас приїхало, ну, це було, ну, і по сьогоднішній день, безумовно, йде ротація, міграція тих, хто приїжджав. Одні приїжджають, другі уїжджають. На сьогоднішній день у нас 250 гуртожитку переселенців, які знаходяться в цьому ж корпусі, на 4-му, 5-му, там у нас гуртожиток. Але, як бачите, ви навіть і не помітили, може, що вони тут є. Ми дуже добре організували своїх волонтерів, у нас студентство дуже активне. Коли ж стартує новий навчальний рік, наразі у закладі не знають. Можливо, доведеться розпочати навчання з 1 серпня. Але тут сподіваються, що новий навчальний рік розпочнуть в очній формі у мирній країні.